Компанія «Нібулон» – один із найбільших українських сільгоспвиробників із чвертьстолітньою історією. Займається не тільки експортом зерна, а й будівництвом елеваторних комплексів і перевантажувальних терміналів, розвитком судноплавства та суднобудуванням. Підприємство охоплює 43 філії в 12 областях України. Експортний потенціал – 4-5 мільйонів тонн зерна на рік. Успішний бізнес «Нібулон» збудував в багаторічній співпраці з надійним фінансовим партнером. З агрохолдингом «Нібулон» ми працюємо вже з початку 97-го року. Тобто у цьому році це буде 20 років. Саме у той час компанія, по-перше, звернулася до банку, і вона шукала надійного партнера, який повірить у її значний потенціал. І банк побачив такий потенціал майбутнього лідера і вже в 98-му році надав перший кредит, наданий на розвиток експорту даної компанії. І, до речі, це був перший в Україні кредит, наданий спільно з Мировим банком. Минулого року «Нібулон» за рекордні 100 днів звів сучасний перевантажувальний термінал на Бугу біля Вознесенська на півночі Миколаївщини. А вже восени заклали сучасний комплекс біля Голої пристані на Херсонщині. Тепер тамтешні фермери матимуть можливість возити херсонські кавуни річкою аж до Білорусі. Ця компанія вже 25 років інвестує в Україну, в її інфраструктуру. І ця компанія розвиває, вносить свій вклад в торгівельний баланс, бо це ж експортер. І життєвий досвід та мудрість її безмінного керівника Олексія Панасовича – це важливе дуже для цієї компанії. І він, завдяки ньому компанія реалізує усі свої проєкти, вона успішно їх реалізує і в стислі сроки. Наприклад, от останній приклад цього – це будівництво у Вознесенському районі Миколаївської області річкового перевантажувального терміналу, який був збудований за 100 днів. На 2016 рік компанія збудувала 22 елеваторних комплекси та перевантажувальних термінали на Дніпрі і Південному Бузі. Всі вони надсучасні. Швидкість розвантаження зерновоза – трохи більше півгодини. Саме сучасне наше підприємство, воно буде більш сучасніше, ніж у Вознесенську. Ми з кожним підприємством будуємо краще і краще. Для мене і для нашої команди це свято сьогодні. І це ми свято завжди пам'ятаємо. Це буде в історії, це буде наше вже 25-те підприємство, яке ми будуємо взагалі за свою історію. Нашій компанії 25 років і 25 підприємств ми збудували. Результати роботи компанії «Нібулон» показують серйозний потенціал всього АПК країни. В минулому сезоні підприємством було зібрано рекордний урожай – 340 тисяч тонн зерна. Це найкращий результат за всі роки господарювання. Сьогодні в нас дуже важлива, як для України, тема. Ми будемо говорити про агропромисловий комплекс. Мені дуже приємно представити в нашій студії одного із тих людей, які творять успіх в цій галузі. Це Олексій Панасович Вадатурський. Вітаю вас. Вітаю. В мене до вас буде таке запитання. Чому саме ви свого часу обрали агробізнес? І як ви йшли цим шляхом? По-перше, дякую за запрошення. Займаюсь аграрним бізнесом практично все життя. І практично я народився в селі і виріс в селі. І з перших днів працював практично, там з 8-9 класу вже працював в господарстві. І коли закінчував школу, то в мене вже було 2 роки стажу. І я вступав в інститут, вже був людина, яка працював, вже 2 роки стажу було. Тому практично і ще й по напрямку Одеський технологічний інститут харчової промисловості. І після закінчення знову-таки повернувся в село і був на різних посадах в аграрному підприємстві. І тому в даному випадку я рахую, що все моє життя зв'язане з сільським господарством. Тобто я так розумію, що вас насправді ви і не вибирали сильно, коли хотіли створити те підприємство, яке всі сьогодні знають як «Нібулон». Це була справа вашого життя. Ну, ви розумієте, було важке дитинство у мене, і важко було батькам моїм працювати і жити. І я, коли став уже свідомою людиною, закінчив інститут, я поставив за ціль собі зробити на селі те, щоб не жили люди так, як жили мої батьки.
Олексій Панасович, ви святкуєте, ви сказали, 25 років вашої компанії, одна з найстаріших і найкращих компаній в державі в результаті. Знаю, що більшу частину цього такого шляху ви пройшли з державним Укрексімбанком, і вони теж, до речі, відзначають чверть-столітній ювілей цього року. Чому обирали свого часу державний банк? Я можу пам'ятати ті часи, коли представники Світового банку, коли давали перші кредитні кошти, довгі кошти для розвитку експорту сільхозпродукції з України. Вони відпрацювали таку програму для України. Тоді Верховною Радою був прийнятий закон по підтримку цієї експортної програми. І керівництво Ексімбанка з представниками Світового банку приїхали до мене в Миколаїв і запропонували мені співпрацю з Ексімбанком. І тоді тобто, по суті, ви міжнародні кошти отримали через український імпортно-експортний банк. І я повинен сказати, що це була одна з умов, що я повинен обслуговуватись в Ексімбанку, тому що це вже досить серйозний поштовх для розвитку бізнесу. Це фактично, можна сказати, мені дала можливість відкрити вікно в світ, фінансовий світ світу. От, і я тобто через, ви були компанія, яка вже про себе заявила? Яка через Ексімбанк мала можливість отримати кошти світових банків. Оце саме головне. Це одне. Друге, що співпраця з Ексімбанком, співпраця з Світовим банком, це досить цікаво, це прорив і технічний, це прорив розумовий, це прорив, це рівень спеціалістів, фінансистів, це рівень керівного складу зовсім другий, це зовсім другі погляди на кошти, на позики, на все, на співпрацю з банками. Там це зовсім друга наука була, це зовсім другий був рівень, який вимагався від компанії. Це поштовх для розумового розвитку всіх спеціалістів був дуже великий. І для мене тоді відпрацьована була думка, одне як із філософських таких підходів, що для мене банк – це президент, це прем'єр-міністр, це все. І якщо я співпрацюю з банком чесно, прозоро, то в даному випадку ми і банк вижимо, ми станемо успішними. Так воно і вийшло. Ми практично з Ексімбанком росли разом. Тоді були певні часи, що вони не могли нам дати там виділити кредит більше 10 мільйонів доларів, наприклад, там, да? Або довгострокових коштів не могли дати. Тим не менше, ми працювали на короткострокових коштах і ввели інвестиційну діяльність. А після цього банк капіталізація росла, і зараз ми досягли досить великих там, так сказати, позичань і які направлені були на інвестиції. Я вам просто для глядачів скажу, роль перших 5 мільйонів доларів, які ми взяли у Світового банку, і співпраця з Ексімбанком, там 10 мільйонів доларів, ми їх генерували, і ми інвестували в аграрний сектор економіки більше 1 мільярд 600 мільйонів доларів за ці 25 років. От те, що прозоро компанія працює, і от ми чого досягли. Ви компанія, яка займається експортом зерна. І які зараз на сьогоднішній день ви вважаєте пріоритетні напрямки логістики для аграрного бізнесу в Україні? Тобто багато зараз говорять про те, про автошляхи, про залізниці. Але останнім часом ви почали піднімати питання у поглиблення дна річкового. Ви будуєте, я знаю, баржі. Уже у вас з'явився свій флот, насправді, яким ви не шкодите дорогам, а возите зерно річкою, так? Для того, щоб міг виконати днопоглиблення роботи на річці Південний Буг, 134 кілометри, я 5 років добивався дозволів. І я отримав 47 дозволів, я отримав ці дозволи, мало того, я за свій рахунок виконав ці днопоглиблені роботи, і в цьому році ми вже перевезли більше 300 тисяч тонн зернових,
по річці, коли історично прибувшому Радянського Союзу максимально по цій річці перевозили 50 тисяч. Ми в 6 разів перекрили рекорд бувшого Радянського Союзу на по річці Південний Буг. Це одна лише компанія. Одна компанія. І мало того, ми поставили собі за ціль, що ми будемо перевозити 1 мільйон тонн вантажів по річці зернових і 1 мільйон тонн будівельних матеріалів. Ми перевеземо по маленькій річці Південний Буг 2 мільйони тонн будівельних і зернових вантажів. І ми практично можна поділити, скільки це от, вантажівок не заїде в місто Миколаїв і не проїде селами от, Миколаївської області, а все це буде переміщено екологічним транспортом. А чому я миколаївець, я патріот України, патріот Миколаєва, і у нас центр суднобудування бувшого Радянського Союзу, де знаходився? В Миколаєві. Де авіаносні суда, крейсери будувались? В Миколаєві. У нас 60 тисяч будівельників, суднобудівельників. Це династії людей, які жили, і вони другого не знали, тільки працювати в суднобудівній галузі. Ви розумієте, я як людина, коли ти бізнесом займаєшся, ти зерном займаєшся, користі немає, нічого, вивозиш все золоте зерно за кордон. От, я тут, ні, я покажу, що я зможу будувати суда теж. Українські річки перетворюються на транспортні артерії. Компанія «Нібулон» активно зводить на берегах Південного Бугу і Дніпра перевантажувальні зернові термінали. Загалом у 2016-му перевезено 2 мільйони вантажів. Власний флот компанії – 54 судна. А це другий за розміром річковий флот в Україні. Судна будують на власному заводі «Нібулон». Фінансування будівництва відбувається за активної співпраці із «Укрексімбанком». Банк вже фінансує та приймає активну участь у таких проєктах. Минулого року ми профінансували у рамках спільної з Міжнародним банком реконструкції та розвитку програми проєкт компанії «Нібулон» з будівництва буксирів та з модернізації суднобудівного заводу даної компанії. Тобто ми вже це робимо, і ми віримо в ці проекти та в потенціал, їх високий потенціал, бо це дуже актуальні проекти на сьогодні. Минулому році були обмеження введені на вагові, обмеження на перевозки автотранспортом. І враховуючи дефіцит зерновозів в «Укрзалізниці», є нагальна потреба у розвитку більш дешевих річкових перевезень, що саме і робить «Нібулон». У 2017 році на суднобудівному судоремонтному заводі «Нібулон» заклали уже 6-й річковий транспортник проекту «Б-2000», призначений для перевезення вантажів на Південному Бузі. Такі уже працюють на річках, приймаючи у труми по 2 тисячі тонн пшениці кожен. В подальшому каравани таких річкових перевізників будуть бороздити Південний Буг. У планах компанії довести масштаби перевезення зернових вантажів і будівельних матеріалів тільки Бугом до 2 мільйонів тонн. А це зменшить кількість вантажівок на автошляхах на понад 80 тисяч. В Міністерстві інфраструктури порахували, кожен 1 мільйон тонн вантажів, перенесених на річку, заощаджує майже 800 мільйонів гривень на ремонті доріг. 25 років історія, ну це вже серйозний вік для будь-кого, а тим більше для компанії, яка стала лідером ринку. І в мене таке до вас теж запитання. Ви цю історію успіху будували самі, там чи разом, наприклад, з «Укрексімбанком». А що би ви могли порадити тим вашим колегам, можливо, я думаю, що це і конкуренти будуть ваші, в тому ж плані, як побудувати успішну компанію і вивести її на світовий ринок? Частину ви вже сказали. Правила гри повинні бути ті ж самі. Прозорість, чесність, відкритість і порядність по відношенню до себе, до своїх людей і до партнерів по бізнесу, і враховуючи, безумовно, і банки. От. Тому що неможливо без цих поглядів, без цих базових таких підходів будувати бізнес неможливо. Сьогодні ми відома компанія, успішна компанія. Казалось би, для всіх ринок уже розділений, ринку вже все, іноземці прийшли, «Нібулон» є, другі компанії є, все, «Місін» є місце для всіх, хто бажає працювати. Сьогодні більше 30-40% тіньового ринку зернових. Не можу оминути питання, яке цікавить, напевно, сьогодні всіх аграріїв, нас відмінили
систему ПДВ і ввели замість неї іншу систему, яка, якщо в двох словах, 1% від обороту ВВП країни в агропромисловому комплексі буде повертатися підприємствам, які виробляють продукцію, я так розумію, продають. І як ви оцінюєте цю ситуацію, яка зараз склалася? Чи зможе Україна зберегти той аграрний потенціал, який принаймні от до цього часу зберігався, дякуючи ПДВ автоматичному поверненню? Сьогодні стидно на Україні бути збитковою компанією. Сьогодні в агропромисловому комплексі. Сьогодні на Україні стидно отримувати дотації від держави. Сьогодні достатньо працювати на Україні прозоро, чесно, сплачувати всі податки. І я взагалі прибічник сплати податків на загальних умовах. Всі повинні бути на загальних умовах оподаткування. І всі повинні платити податки держави. І всі чесно повинні платити. Тоді і Україна аграрна буде процвітаюча країна. Тоді будуть Україну і українців цінувати всі. Тому що багато українців паразитує на цих чорноземах, паразитує на Україні. І в даному випадку це якраз і тормоз, можна сказати, в розвитку подальшому аграрному сектору України. Успішна співпраця українських підприємців і фінансистів щодня роблять Україну багатшою і сильнішою. Чесність і прозорість у стосунках дають добрий результат. Робота з аграрієм требує спеціальних знань, і володіння якими допомагає нам залишатися лідерами в фінансуванні агросектору України. Інібулон – це саме компанія з бездоганною діловою репутацією, яка працює як на українському ринку, так і на зовнішньому. Попри непрості часи для країни, яка одночасно воює і відновлює економіку, Інібулон не зупиняється, будує нові підприємства, дає роботу українцям і сплачує податки державі. Надзвичайно важливо, що в цих умовах Інібулон будує, інвестує, створює робочі місця, платить податки, забезпечує зростання експорту української продукції, надходження валюти в Україну. В планах на найближчі 2-3 роки компанія «Інібулон» збудує до 10 надсучасних елеваторних комплексів на річках. Реконструює суднобудівний завод «Інібулон», що дозволить будувати до 15 суден на рік. Збільшить обсяги річкових перевезень Дніпром та Південним Бугом до 4 мільйонів тонн, що заощадить державі 3 мільярди гривень бюджетних коштів на ремонті доріг. Всі ці плани реалізують у партнерстві з державним «Укрексімбанком». «Укрексімбанк» входить до п'ятірки банків, які за обсягами фінансують саме цей сектор. Сектор, який забезпечує вже біля 15% ВВП та біля 40% експорту держави, не може не розвиватися. Але для цього повинні бути створені умови. Для цього розвитку, в першу чергу, умови по захисту інвесторів, захисту інвестицій. Це так. Але якщо порівнювати врожайність у нас і в Європі, то при вірному підході до оброблення земель, в тому числі завдяки зрошенню, розвитку зрошення, можна досягнути значних результатів. «Укрексімбанк» – один із флагманів фінансового сектору уже протягом 25 років. Від дня заснування Державний експортно-імпортний банк незмінно входить до групи найбільших системних банків України, має розгалужену мережу банків-кореспондентів, яка включає фінансові установи із 110 країн світу. А за розмірами активів банк займає третє місце серед 100 діючих банків.